ФІФА пригрозила Іспанії відстороненням від ЧС 2018. ЗМІ. Міжнародна федерація футбольних асоціацій ФІФА може усунути збірну Іспанії від чемпіонату світу 2018, повідомляє ЛПС. За інформацією джерела, причиною цього може бути втручання держави в справи футбольної федерації країни. Королівська Іспанська футбольна федерація РФФ, вже отримала повідомлення від ФІФА з цього приводу. Членство Іспанської Федерації ФІФА може бути призупинено на деякий час, а команди з цієї країни будуть виключені з турнірів, включаючи ЧС 2018. Відзначимо, ФІФА вважає, що держава тисне на ситуацію з виборами нового президента РФ. Це суперечить 13-й статті статуту ФІФА. Згідно з яким її федерації члени повинні бути самостійними. Раніше відбулося жеребкування фінальної частини чемпіонату світу 2018 року, за підсумками якого її учасники дізналися своїх суперників по групах. Збірній Іспанії на груповому етапі доведеться зіграти проти Португалії. Ірану і Марокко. Мундіаль 2018 року відбудеться в Росії з 14 червня по 15 липня. За підсумками групової стадії, в 1-8 фіналу проходять по дві кращі команди з кожної групи. За матеріалами сайту News Граком.